Донька Перуна проти російського флоту. Невловимий дрон, який успішно упідводнює кораблі окупантів. Це він знищив фрегат Сергій Котов. Дрон. І ракетний катер Івановець. І навіть десантний корабель Цезар Куніков. Вперше публічно найбільший жах російських кораблів. Ось цей самий славнозвісний дрон «Магура». Спецпризначенці ГУР відкривають таємниці легендарного дрона. Цим джойстиком ми контролюємо його швидкість, з якою він пересувається. Як він примудряється обходити ешелони захисту ворога? Неймовірні подробиці винищення російського флоту. Він від нас тікав, якщо ви побачите, навколо дуже багато цивільних суден. Ексклюзив фактів тижня з узбережжя Чорного моря. Секретне місце на півдні України. Чорне море заспокоює омановим штилем, але цей спецпризначенець разом із підрозділом нерідко влаштовує тут справжню бурю. Його позивний 13, і це точно нещасливе число для Чорноморського флоту РФ. Він ховає обличчя за маскою і просить змінити голос. Його не мають впізнати ані друзі, ані вороги. Адже ця людина – одна з головних цілей для ворожих спецслужб. Ще пак, адже невловимі дрони, якими керує гурівець, філігранно упідводнюють російські кораблі, що дозволяє нам, країні без флоту, отримати ініціативу на морі. 13-й підходить до пульта управління розміром із невелику валізу і береться за джойстик. Цим джойстиком ми керуємо ліво-право, задаємо курс борту. Цим джойстиком ми контролюємо його швидкість, з якою він пересувається. Аж раптом на морському горизонті з'являється силует, що швидко наближається до берега. Ось цей самий славнозвісний дрон «Магура», на рахунку якого вже близько півдесятка російських кораблів. Звідси видно, що він дуже компактний, завдовжки близько 6 метрів і неймовірно маневрений. Але, на жаль, це найближча відстань, на яку його можна підігнати, бо тут дуже мілко. Нам доводиться відправити у море оператора у гідрокостюмі, аби показати цей дрон на відстані витягнутої руки. Ось він, немов акула, розсікає морські хвилі. Максимальна швидкість 78 км на годину, дальність до 800 км, бойова частина до 320 кг. Та однією з найголовніших переваг цього дрона вважається надійний зв'язок. По зв'язку він не один, їх використовується декілька. Тобто є основний зв'язок, але також ми використовуємо і інші системи, які нам дозволяють підтримати зв'язок з бортом. Ним можна керувати з любої точки світу, яка має кабель з інтернетом. Надійний супутниковий зв'язок – це фундамент всієї ідеї керованого далекобійного дрона «Камікадзе». А оскільки оператор керує бортом у реальному бою, то так званий пінг, тобто швидкість відгуку, має бути як у шутерах у кіберспортсменів. Однак керування «Магурою» – це не гра. Замість монітора комп'ютера тут справжнє інтерактивне вікно у тил ворога. Тут доволі великий екран. Зараз погано видно, але на ньому зображене те, що бачить дрон. Він зараз десь близько в 150 метрах від нас. І є ще другий планшет, на ньому дуже зручно видно, де саме дрон зараз знаходиться. Власне, і весь функціонал. Друга складова управління, звісно, навички самого оператора. І це дуже тонка та ювелірна робота. Найголовніше в бою – відчувати дрон, каже 13-й. Якщо його трохи перетиснути, то можна втратити контроль. Можливо, там на перший погляд це виглядає просто, взяв собі джойстик та керуєш. Я скажу чесно, зі свого досвіду, не всі можуть відчувати дрон так само, як... Наведем приклад, є люди, які керують машиною, але він не відчуває габаритів, він некомфортно себе почуває. Тут приблизно те саме. Назва «Магура» – це одночасно і абревіатура, яка позначає безпілотний роботизований апарат, і ім'я зі слов'янської міфології. Магурою звали доньку бога Перуна, яка оберігала воїнів в бою. Таку ж саму назву, наприклад, має 47-ма окрема механізована бригада ЗСУ і низка вершин в українських Карпатах. А от для окупантів це слово вже безпілотне. Перебільшення – страшний сон. І зараз ми розкажемо, чому. Січень 2021 року. На верфі Затока тимчасово окупованого Криму росіяни спускають на воду новий корабель проєкту 22-160. Сьогодні ми готуємо к спуску корабель будущого.
Він отримує назву Сергій Котов на честь контрадмірала Радянського Союзу. Дуже хороший корабель з хорошими мореходними качествами, достатнім вооруженням і способністю його увеличити. Сергій Котов стане острій Чорноморського флоту Росії у липні 22-го року. Командир патрульного корабля Сергій Котов для вручення воєнно-морського флага прибув. І вже 5 березня 24-го із цього строю вийде. Назавжди. З Котовим нас, скажімо так, давні відносини, бо ми його до цього два рази уражали, наносили йому ушкодження. Він два рази ставав на ремонт. Угур назвали Котова найскладнішою ціллю за останні півроку, зокрема через його маневреність та швидкість, якою так вихвалялися у розпропаганді. Корабель способен розвивати скорість до 25 узлов. Та, вочевидь, це йому не допомогло, як і інші так звані переваги. Патрульний корабель Сергій Котов може приймати на палубі 12-тонний вертольот. Цей самий гелікоптер, який під час атаки був на кораблі, пішов на дно разом з екіпажем. Це підтвердили радіоперехоплення росіян. Там і вертольот був, сам корабль, з вооруженням там. АК-176-630. І просто зараз, ексклюзивно фактом тижня, командир спецпідрозділу груп 13 розкаже, як саме відбувалась ліквідація цього судна. Він від нас тікав, і він тікав, якщо ви побачите, навколо дуже багато цивільних суден. І він ховався серед цивільних суден. Він намагався від нас втікти, на повному йшов, маневрував між сухогрузами і, відповідно, вогонь вів з крупнокаліберних кулеметів, які були на кермі. Посмертний бій Котова з дронами «Магура» був настільки гучним, що росіяни спершу подумали, що ціллю був сам Кримський міст. Це була його зона патрулювання. Він охороняв Керченський міст. Росіяни почали кричати, що атака, мова, була на Керченський міст. Цей дрон не передбачено для моста. Він мосту не нанесе якихось урону. У нас була ціль конкретно Сергій Котов. Тобто він з задачею захистити себе не справився. За два тижні до Сергія Котова не впорався з задачею захистити себе і великий десантний корабель «Цезар Куніков». Ось на одному з останніх відео з корабля окупанти розхвалювали його бортове озброєння. На більшому десантному кораблі предусмотрені дві реактивні артилерійські установки «Гроза-М». Эти установки оказывают подавляющий эффект с большим деморализующим эффектом на противника. Шквал из 40 122-мм снарядов в одном залпе одной установкой быстро освобождает пространство. Та очевидно, що проти подібного класу цілей все це виявилось марним. Днями у мережі з'явилося відео того бою. Ми на цьому відео бачимо чітко, що відстань дуже маленька, але вони не можуть в нього потрапити. Тому що він маленький і дуже маневрений. Ми бачимо, що він спочатку він стріляє один, потім до нього підійшов з цієї позиції, ще почав стріляти другий, і вони так і не змогли його уразити. Це і... Виходить, що бортові кулемети – це поки що єдине, що окупанти можуть протиставити швидким маневреним дронам, які до того ж завжди атакують вночі. Якщо вони їх бачать на радарах, то вже занадто пізно. А знайти 6-метровий дрон в умовах хвилі – це ще більше важко. Тим більше він не випромінює там надзвичайно багато тепла, майже в тепловізор непомітний. Він є з пластику, відповідно, для радарів його дуже важко його теж побачити. Якщо ж дрон все-таки підбили, то оператор може ухвалити рішення про його самознищення. Коли ми виходимо безпосередньо в район виконання завдання, ми активуємо бойову частину, це все відображається, кожен оператор бачить і контролює на своєму екрані. І потім безпосередньо перед виконанням завдання ще піднімаємо цей тундер. Це ручний підрив. Та в чому секрет настільки успішних атак російських кораблів? Яка за цим стоїть тактика? Розберемо все в найдрібніших деталях. Після затоплення десантного корабля «Цезар Куніков» голова ГУР Кирило Буданов привідкрив таємницю, скільки саме дронів брали участь у тодішній атаці. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами. П'ятьма, якщо вас це цікавить. Це дрони «Магура»? Так, дрони «Магура» V5, здається.
Судячи з останніх оприлюднених відео, УГУР напрацювали тактику, коли дрони атакують зграєю, заходячи з різних боків майже одночасно, і б'ють корабель у найбільш вразливі місця. Тобто перша задача є безпосередньо атака машинного відділення, тобто корабля самого машинного відділення, після чого він починає втрачати хід, і починається вже фактично добивання, і обов'язковою такою рисою є те, що, ну, принаймні в останніх декількох атаках це видно, що дроном намагаються вразити ту ділянку корабля, яка вже була уражена іншим дроном, тобто він вже вибухає всередині. І це призводить вже, ну, до того, що ми всі бачимо, як ці кораблі тонуть. В свою чергу, відповідна кількість дронів дозволяє розподіляти ролі в групі і визначати черговість атаки, що дає простір для планування. Є моменти, де я чітко віддаю команди кожному члену екіпажа, але є також момент, коли ми це проговорюємо на плануванні, що в ході виявлення він вже працює як самостійна одиниця для того, щоб перше це зберегти борт, друге це дійти до цілі, він вже виявлений. Або третє уйти від вогневого контакту і зайти на нову атаку в іншій, з іншої сторони, в інший момент. Пошук цієї ефективної тактики спецпризначенці проводили фактично весь попередній рік. Адже Сергій Котов та Цезар Куніков – це далеко не єдині кораблі, які годують риб Чорного моря після зустрічі з Магурою. В цьому районі постійно патрулював розвідувальний корабель «Іван Хурс», де відповідно десь ось тут він там плюс-мінус і був уражений. І потім пішли, скажімо так, чорні дні Російської Федерації. Це було знищено біля Чорноморське, було знищено безпосередньо в бухту. Ми зайшли, два десантних катера 30-метрових, один з них «Акула», другий «Серна». І в нього на борту був ще БТР-82. Після цього, 1 лютого цього року, за допомогою «Магури», «Гуру» підводнили ракетний катер «Івановець», втрата якого добре вдарила по кишені РФ. Скажу так, що знову ж таки, що той самий «Івановець» перекрив всі борти минулого року і ті, які ще з цього року навіть не поставлені. Таким чином, фактично за рік роботи підрозділ груп 13 затопив 5 суден в абсолютно різних частинах Чорного моря. Тобто до найамбітніших цілей підбирались поступово. Ми починали працювати звідси. Як ви бачите, закрили спочатку західну частину моря, потім центральну. І потім вже східна частина моря почали працювати по ній. Однак не обходилося і без неприємностей. Місяць тому росіяни опублікували фото неушкодженого дрона «Магура», який потрапив до них в руки. Зокрема, окупанти показали його складові та внутрішню будову. Я думаю, що це критично. Знов таки питання протидії РЕБом для них, ну, відомо, що там знаходиться. Ну, достатньо відео і фото. Тут питання в тому, що їм таке озброєння не потрібно, а система протидії не залежить від аналізу самих зразків. Ну, з цього телеграм-каналу ми бачимо, що вони там виклали, що цей дрон зроблений, що попало. Він дуже неефективний, зроблений неякісно, але ніяк вони не можуть пояснити, де їхніх три корабля ділися за останній місяць. Крім того, за словами спецпризначенців, дрон постійно вдосконалюється. І навіть та версія, яка потрапила в руки росіянам, вже є певною мірою застарілою. Наприклад, позначка V5 у назві «Магури» означає, що дрон пройшов вже як мінімум 4 попередні ступені модифікації. Тепер його можливо запускати з будь-якого віддаленого місця без складної інфраструктури. Ну, враховуючи, що ми починали з нуля, і ми починали, коли дрона і не було взагалі, тому якби ми росли разом з ним, бо якщо ми беремо цей дрон і те, що було при атаці на Івана Хурса, здається, в травні минулого року, то це вже вони схожі, але вони кардинально різні абсолютно. Тобто дрон постійно вдосконалюється, пілоти з ним теж вдосконалюються. Як же «Магура» виглядатиме у найближчому майбутньому? Та як це допоможе ще більше посилити його ефективність? По-перше, схоже, що основний напрямок розробки дрона йде до того, щоб розширити його функціонал. Тобто зробити не тільки дроном камікадзе, а й оснастити озброєнням, з якого він може відстрілятись і повернутися на базу. Сам дрон є платформою.
дроном. Він може бути дроном камікадзе. Це його ефективна роль. Але водночас треба розуміти, що цілком можливо на цю саму платформу встановити її озброєння. Нещодавно видання «Українська правда» опублікувало фрагмент розмови з Кирилом Будановим, в якому він вказав, що спеціалісти працюють над тим, щоб поставити на безпілотну платформу засоби ППО. Полюють безпосередньо, намагаються полювати на морські дрони з вертольотів. І, очевидь, не очікують того, що можуть отримати від такого дрона сюрприз у вигляді зенітної ракети. Але насправді все нетривіальна задача. І задача дуже нетривіальна. Ну, поставити буду можна, але там вона її вистрілиш, і дрон перекинувся. І вже ніхто нікуди не пливе, і ніхто нічого не робить. І тут експерти припускають, а що в принципі можливо інтегрувати на дрон з того озброєння, яке постачається Україні? Найбільш зручним варіантом могла би стати британська ракета Brimstone, яку вже використовують Збройні Сили України. Вона дуже малогабаритна, тобто вона там важить 50 кілограмів, і фактично можливо її поставити нам невелику морську платформу, а і вона має величезну перевагу у вигляді системи наведення. Для морських платформ стабілізація має бути значно потужніша, значно точніша і все те інше. Але Brimstone може таким чином, за рахунок власної радіолокаційної коробки системи наведення, уникнути цього. Ну, звісно, Brimstone потопити там фрегат вже не вийде, чи там ракетний катер навіть, але пошкодити, ну, наприклад, його радіолокаційний комплекс більше ніж. На додачу, Brimstone може знищувати і повітряні цілі, такі як гелікоптер. Але це усе лише припущення. У самому ГУР воліють не відкривати всі карти, щоб це стало для окупантів сюрпризом. Ви всі зміни зможете побачити вже по результатам нашої роботи. Так чи інакше, але на даний момент результат роботи Магури – це відсутність жодного безпечного місця для росіян у Чорному морі. Взагалі ціль вибрати надзвичайно важко, бо їх немає. Ну, в відкритому морі об'єктивно зараз немає ні одного військового російського корабля. Ми постійно моніторимо, відслідковуємо кожен військовий корабель, кожну потенціальну ціль, яка знаходиться в акваторії Чорного моря. Неважливо це в відкритому морі чи в бухті. Ми постійно за всіма цілями слідкуємо, вивчаємо, аналізуємо їхню роботу, аналізуємо їхній алгоритм дій. Станом на зараз Росія втратила вже 35% свого Чорноморського флоту. Безумовно, наступними найбажанішими цілями для України є ракетоносії, які обстрілюють Україну. УГУР запевняють, це питання часу, а дронів вистачить на всі російські кораблі. Дронів в нас достатньо. Я скажу, що настільки достатньо, щоб, дай Бог, щоб в нас був час спати. Магура V5 без перебільшення став геймчейнджером, українським вундервафе, проти якого безсилий весь Чорноморський флот Росії. І далі буде тільки більше. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, єдині новини.